З думкою про братів наших менших. Виконавчий комітет Львівської міськради закликав заборонити експлуатацію тварин у цирках, а також створити центр для реабілітації диких звірів. Це тільки початкове рішення про створення реабілітаційного центру для диких тварин у місті Львові, так як у Львові є ПЛВ, які займаються котами і собаками, а, на жаль, до диких тварин нікому, крім якихось певних зоозахисників і певних середовищ, не потрібно просто. Тому було вирішено на базі міста створити якраз такий центр. Також у мерії пообіцяли звернутися до президента та прем'єр-міністра з проханням внести зміни до законодавства у сфері захисту тварин. В домівці віртуальної тварини, наприклад, близько таких хижих живе, там близько перевалює за 50, тобто це хижих, яким було добре створити більш напівприродні умови утримання в неволі. Центр реабілітації для звірів, які постраждали від жорстокого поводження, планують створити на базі домівки врятованих тварин, що на знесінні.